Салям алейкум, усім добрий день. У прямому етері телеканалу АТР програма Prime Мождиваєв, відповідно, Айдер Мождиваєв це я. Я дуже радий вас усіх бачити. Тим більше у прямому я підкреслюю етері. І сьогодні буде дуже цікава розмова на тему, якою, думаю, важливо обговорювати постійно. Тому я дуже пишаюся тим, що знаю цю людину, і що ця людина, яку ви зараз побачите, людина з Ізраїля, яка дуже допомагає Україні, вийде з нами на прямий зв'язок. Вона вже на нас чекає. Її звати Анна Жарова. Привіт, Анночка. Привіт, Айдер. Дякую дуже, що запросив на етер. Та це честь для мене. І я хочу сказати для глядачів, хто не знає, що Анна Жарова є співзасновницею організації «Ізраїльські друзі України» і директоркою Ізраїльсько-Українського альянсу. Навіть таке. Про друге я не чув, розкажеш. Ось. І ти знаходишся зараз у місті Тель-Авів, я правильно розумію? Ну, я зараз знаходжусь в цей момент, я знаходжусь в Модеїні, це місто, в якому я мешкаю. Але це недалеко від Тель-Авіву, 30 хвилин і ви там. Ну просто, знаєш, в Ізраїлі я завжди мені здається, що все відбувається в Тель-Авіві, ну через те, що ми там найчастіше зустрічалися, коли я був в Ізраїлі. І остання, надіюся, не остання, але остання за часом моя подорож до Ізраїлю з метою волонтерською дуже вдала була. Багато людей підходило і на ваших подіях, які ви там організовували, причому з бійцями і з дружинами бійців полонених Азову. Ну, ви можете уявити собі, яка пропаганда була раніше там, да, по Ізраїлю, що це фашисти, всі там нацисти українські тощо. Проте дуже все вдало пройшло тоді. Багато було людей, гарних людей, хороших. Усі все наразі зрозуміли. І Ізраїль, підтримка Ізраїля на такому рівні громадянському абсолютно чітка, і там переважна більшість людей розуміє, що росіяни хочуть зробити з українцями, бо і з єврейським народом теж хотіли зробити так само в минулому столітті. Але є проблеми там на рівні міжурядових стосунків з Україною, України з Ізраїлем, є політичні там протиріччя різні. І про це ми теж поговоримо з Анною, яка давно живе в Ізраїлі і займеться волонтерством раніше ще, до початку повномасштабної війни. Але зараз зрозуміло, в яких умовах і в якому темпі все це відбувається, і громадської діяльності. Я навіть, якщо чесно, я не знаю, з чого почати. Тому, може ти почнеш з того, що останнім часом у вас відбувалося, що пов'язано з війною, з нападом Росії на Україну, і які атаки і медійні, і, може бути, інші, вам довелося відбивати, бо там Росія теж працює, і російська агентура впливу працює, і там артисти різні там живуть, і політики деякі поводяться так, скажімо, ненормально. А що ви робите? Як ви боретеся з усім цим і перемагаєте? Ну, дійсно, по-перше, дійсно дякую за це розповідь про нас. Я думаю, що липше я б так краще б не розповіла про нас. І Ізраїль, на жаль, це країна, яка сьогодні, скажімо так, в западному заходна країна, яка все ще відкрита для російських громадян, для російських артистів. Ця країна, ми єдина країна західна, яка не прийняла санкції, не спроваджує санкції, як це робить Європа і Америка. І тому, скажімо так, для Росії, з країни-терористів, Ізраїль такий останній форпост, де є люди, які підтримують війну, де є люди, які спілкуються і говорять на російській мові. Тут більше мільйона людей, які приїхали з колишніх країн Радянського Союзу, і тому, скажімо так, Росія вкладає дуже багато грошей для того, щоб цей форпост сохранити, якось продовжувати консервувати тих,
людей, яких вона вже встигла законсервувати. У нас відкриті російські канали в кабельному телебаченні, але все одне люди можуть дивитись всю пропаганду, яка лється в Росії. Тобто можна тільки як це сказати, тільки розуміти, наскільки це впливає. Тому одна із наших перших задач, коли почалась повномасштабна війна, окрім допомоги гуманітарної, благодійної допомоги, там збору коштів для ЗСУ і так далі, що ми дійсно робили з 2014 року, стала боротьба за інформаційний простір тут в Ізраїлі, і боротьба на івриті також, тому що розповідати про Росію і хто дійсно злочинці. І ми бачимо там останні декілька місяців, що багато грошей вкладається в забруднення цього інформаційного простору тут в Ізраїлі. Що я маю на увазі? Була прем'єра, хотіли привезти лінком Марка Захарова, театр, які везли до Ізраїлю поминальну молитву Шолом Алехема, яка, якщо говорити про історичний контекст, всі ці події происходять на фоні погромів в українських містечках, зрозуміло, контекст, для чого це сюди везли. Багато акторів, які грали перші ролі в цьому спектаклі, вони відверто говорять про СВО, як вони її підтримують, виступають перед військовими російськими злочинцями. І тому тут в Ізраїлі була дуже така, підняли шум, і люди, і дійсно громадське суспільство підключилося до відміни. Скажімо так, інформація про це була, що вони їдуть в четвер, в понеділок вже ізраїльський продюсер, який не розмовляє російською мовою, якому сказали, що вони, я так розумію, готові були заплатити дуже хороші гроші за організацію цього спектаклю. Він сказав, що такі стільки звернень від громадян, що вони отримали, він і театр Абіма, що вони це відмінили. І я можу сказати, що в Україні це було як бомба, яка взорвалася, тому що всі відреагували. Це писали на проросійських провладних каналах. Відреагував Варшавір, який є сьогодні там головним, возглавляє театр, Лазарєв, який був молодший, який був режисером цього спектаклю. І вони ще потім було це відкритий лист до Ізраїлю, до громадян, я не знаю, там до Іванів, які забули своє родство. Але лінком — це тільки приклад. Зараз ми побачили, що хотіли показати в Ізраїлі стрічку про Гардемаріни 1878 рік. І всі ці події проходять на фоні Криму російського, яка Європа хоче захапати собі. Це ще одне, ми розуміємо, що тут навіть між строк нічого не написано. Тут говориться пропаганда. І також реакція суспільства була дуже швидка, і є багато вже активістів, які залучилися до відміни концертів, таких неважливо, якщо це стрічка чи це театр. І сьогодні я можу сказати, що сьогодні одна із моїх колег івритомовна, вона написала мені в правіті про піаніста російського, який хоче тут виступати, і вона запитала: а що ти про нього знаєш? Навіть люди, які не спілкуються російською, не можуть знайти там інформацію, вони питають про пропозицію, тому що сьогодні це 100% іміджовий, це репутація, якщо ви везете в Ізраїль людину, яка підтримує війну, і суспільство навчилося дуже за ці 1,5 роки дуже швидко реагувати. Це про відміни, і це важливо, тому що кожний такий концерт, і навіть коли ми Бузову відмінили, ми це робили. Ми не можемо
скажімо, якщо немає тиску суспільства, немає тиску журналістів, які про це пишуть, звертаються до залів, які предоставляють свої, скажімо так, зал для своїх, ну, для таких концертів, журналісти звертаються, питають пропозицію, це, ну, прийнято, я так розумію, і це дійсно тиск. І сьогодні вже, мені здається, люди знають, що робити, знають, куди писати, як реагувати. І тому, коли там колись в нас відміна могла забрати і до 3 місяців, да, як у якогось концерту, сьогодні це дуже швидко происходить. Ніхто в Ізраїлі не хоче маратися і попадати під, скажімо так, репутаційні ризики. Це один фронт. Другий фронт, який, на жаль, ну, я дійсно говорю це як громадянка Ізраїлю, цей фронт з нашим урядом. І тому що останні новини там з липня, да, липня і серпня, коли були відмінені страховки для українських біженців, ми говоримо, що більшість цих людей це люди похилого віку, це жінки з дітьми, і вони просто одночасно в один день з'ясувалося, що немає страховок, вони не можуть ні купити ліки, вони не можуть піти до лікарні, відмінили там всі черги. І це вже рішення нашого уряду. І тому було потрібно якось на це реагувати. Мушу сказати, що в Ізраїлі дуже велика, скажімо так, не то що лобі, але є форум організацій некомерційних, місцевих, локальних, які там допомагали біженцям, наприклад, із Еритреї, чи біженців там із інших країн, які знаходяться в Ізраїлі. Ці організації підключилися за боротьбу за права біженців з України. І у нас є такий форум, там десяток організацій, які всі, коли ця новина пройшла в Ізраїлі, що людям відмінили страховки, журналісти і на івриті, і на, скажімо так, російськомовному СМІ, і місцевому, да, які, мушу сказати, що 95% це все, ну, всі ці ЗМІ, вони на стороні України, і завжди ми, коли звертаємось і просимо якось опублікувати ту чи іншу страшенну історію, трагедію, ну, вони завжди це роблять. І цей тиск також суспільства всього, не тільки вихідців там з України, можна так сказати, да, які максимально активні, а навіть взагалі суспільство вийшло проти і почали давити на наш уряд. І потім були заяви з української сторони. Я, на мій погляд, це було дуже важливо, що Україна висказала свою позицію про те, що Україна також перевіряє можливість відміни віз, да, для ізраїльтян. І мені здається, це повштовхнуло тут. Тут уряди почали, як це сказати, робити якісь. Так, почали щось почалось, хоч чуток рухатись, тому що сильний тиск від релігійного сектору, тих, хто їде до Умані, і ми бачили також, там зараз були розговори між прем'єр-міністром нашим Бенімі Нетаньягу і президентом України Володимиром Зеленським. Але ще це не тільки страховки, наприклад, те, що робить наш уряд, а це і політика в Бен-Гуріоні, з якою ми також боремось. На жаль, в Ізраїлі дуже багато фронтів, не тільки, скажімо так, збирати допомогу, відправляти в Україну, і це робить кожен, хто не може, хто готовий, хоче підтримувати Україну, але ще є такі великі задачі для того, щоб весь цей час адвокувати за Україну тут в Ізраїлі. Це те, що ми робимо. Це так, коротко. Ти знаєш, вам усе вдається. Я так дивлюся збоку, ми не часто спілкуємося особисто, лише мені сестра доповідає, і дуже пишається тобою і всіми вами, і бере участь теж у мітингах, і це впливає. І
суспільство ізраїльське, воно переважно здорове, в принципі. І таке коротке уточнююче запитання: а скільки, на твій погляд, людей ось підтримують Україну, а скільки, на жаль, підтримують рашистів зараз в Ізраїлі? Ну, приблизно, за опитуваннями, може, за твоїми особистими спостереженнями. Ну, якщо ми говоримо про кожного там декілька разів на там, я не знаю, на рік робляться такі заміри, да, преса там робить опитування, і більшість там від 60 до 75% людей, які підтримують Україну. І далі є ті, які вони нейтрально ставляться, якщо ми говоримо про населення ібритомовне, яке тут народилося, да, про таборів. І якщо ми говоримо про підтримку зброї, да, тоді там відсоток вже нижче, який підтримує, щоб Ізраїль, але все одно цей відсоток вище 50%. Скажімо так, в російськомовній російськомовному середовищі ми говоримо, що сьогодні більш 1 100 000 – 1 200 000 громадян, які приїхали з країн колишнього Союзу. І там дійсно 3-5%, які можуть підтримувати Путіна, Росію і так далі, можуть ці люди потрібно розуміти, що вони можуть майже не голосувати, вони можуть навіть не говорити про свою позицію. Але це дійсно сьогодні маргінальні, суспільство до них так ставиться, як до маргінальних груп. Да? Ніхто їх всерйоз не приймає, не одне ЗМІ російськомовне, яке себе поважає і, скажімо так, не спілкується. І мушу сказати, що в нас десь декілька тижнів тому в Times of Israel цей англомовне медіа, мушу сказати, що навіть Ілля, на хвилиночку забула його, Ілля з Азову, який приїжджав сюди до нас, Самойленко. Так, це теж з Азову Ілля Самойленко, з яким я одночасно був тоді. Так, і Ілля Самойленко, наприклад, давав інтерв'ю Times of Israel. І декілька тижнів тому вийшла стаття невідомого Олег Лур'є, який розповідав про те, як євреї реагують на Україну і чому вони так реагують, тому що українці – це нацисти. Там не було ні єдиного факту. Тобто там і він ще приплів там і ще когось, з ким він там спілкувався з якимось експертом, який не є ніяким експертом. Там просто мислення вслух, да, цих двох незрозумілих людей. І люди почали скаргити, скажімо так, зробили скарги, і що це не може бути в медіа, яке поважає себе. І цей блог, і це був блог, це було навіть не стаття, а блог. І цю статтю зняли, просто вдалили. І просто те, що я хочу сказати, що люди тут в Ізраїлі моніторять, перевіряють, да, що происходить, хто пише, про що пише, і потім один одного пересилають і спілкуються, і що можна зробити, да? Як можна об'єднатися і, наприклад, вирішити цю проблему, яка 100% направлена там на те, щоб зробити плохо Україні. І ще одна важлива реч, що я думаю, що в Україні вже чули всі про ужасне і дуже мені соромно. Дуже соромно за те, що підписали договір, да, міжурядовий договір між Ізраїлем і Росією про кінопроизводство. І це підписання було в день теракту в Константинівці, де загибло 17 людей громадян. Знаєш, Анночка, це виглядає як приблизно, якби ізраїльський уряд склав там угоду з Лені Ріфеншталь,
яка знімала пропагандистські нацистські фільми. Це одне і те саме, бо зараз російське кіно існує лише в форматі пропаганди рашизму, такого самого фашизму і нацизму. Тобто це взагалі ганьба. А чим закінчилося, скажи? Ну, я з тобою згодна на 100%. І тому, по-перше, чому я сказала, ну, цей приклад, що в Ізраїлі не було жодної інформації, жодної новини про це. Ніде, ні на російських, ну, російськомовних ЗМІ, не на євриті, не на англійській. Про це ми дізналися з ТАСС, з російської сторони. Просто люди мені надіслали цю статтю і кажуть, дивись, що коїться. Я говорю, не може бути, це фейк, на 100% це фейк. Єдиний канал, який був там в цій новині опублікований, це канал на телеграм-канал Міністерки культури Росії, там не пам'ятаю, як Оксана Любімова, мені здається. І там була фотографія. Коли я зробила чек і перевірила посла, як виглядає посол, я не знала, Росії ізраїльський посол в Росії, стало зрозуміло, що це дійсно, це правда. І тоді ми в першу чергу, те, що ми зробили, ми почали це відправляти всім журналістам в Ізраїлі і на івриті, і на англійському, і казати, ви бачили, ви знаєте про це щось, що происходить. Тому що якщо ми як організація, наприклад, некомерційна, звертаємося до уряду, ми можемо чекати, і ми це робили і робимо, але ми можемо чекати відповіді там, не знаю, тиждень-два, інколи зовсім її не отримати. А коли звертається преса, журналісти за реакцією, їм потрібно реагувати. І тому дійсно вийшло одразу багато статей, але з питанням, що це, чому, як це не происходить. Була ініціатива, я знаю, що ім'я журналістки, яка звернулася до коаліції, там, асоціації відомих кінорежисерів і діячів культури. І вони написали в той же день листа, який вийшов, і всі цитували, вся преса її цитувала, професійна спільнота ізраїльська, яка сказала, що ви творите, ну, і ви з глузду з'їхали. Ви розумієте, що ви зараз просто по нам б'єте. У нас є проекти, які можуть зараз зупинити із-за підписання цього договору. В нормальному цивілізаційному світі нас просто не будуть приймати Ізраїль через це, в кіноіндустрії, через цей договір. Договір там, соглашення, не знаю, як правильно перекласти на українську. І реакція була дуже потужна, дуже така однозначна, і тому і ще важливо сказати, що коли звернувся до МІДу нашого, тому що цей договір підписали з ізраїльської сторони, підписав посол. І запитали, якщо ви будете це публікувати десь у вас на сайтах, а сказали, ні, ця новина не публікується. Тобто, з одного боку, коли їх питаєш, чому ви це зробили це по незнанню, це була офіційна позиція нашого МІДа, що не подумали, не врахували всі ризики. Мені не зрозуміло, як коли вже 1,5 року війна, стільки фактів, стільки доказів злочинів. В Ізраїлі кожного дня йде дискусія, де Ізраїль в цій війні, чому він займає ту позицію, яку займає, і так далі. Сказати після 1,5 року війни, що перепрошуємо, ми не подумали, мені здається, дуже дивним це, чесно. І тому була критика внутрі, в суспільстві. І мушу сказати, що зі сторони тих, хто підтримує війну і підтримує Росію, вони зробили петицію, яка говорить про підтримку співпраці в сфері культури між Росією та Ізраїлем.
Але в цій петиції вони були дуже не політкоректні, і вони там різні епітети да, стосували. І, коротше, після скарг ця петиція була вдалена, там, вона набрала, не знаю, там, тобто стало ще гірше для 100 них. голосів. Да? Да, набрала 100 голосів, і просто петицію почали скарги, тому що там дійсно була призиви до насилля, і було дуже легко цю петицію закрити. І все. І тому тут є багато, не багато, але є ці голоси, які питають, хто надав право цим кучки людей да, вирішати, що нам дивитись, що там нам слухати, з ким нам дружити і так далі. Але це важливо, що навіть ті люди, які підтримують цей руський мир, вони також вони просто користуються тими ж інструментами там пропаганди, вранья, да, там неправильних фактів, які вони виставляють, і потім дуже просто цей фейк-ньюс, сказати, знайти докази, що це фейки. І їх небагато, але все одне вони є, і, на жаль, поки будуть такі люди в Ізраїлі, Росія буде продовжувати вкладувати великі гроші. Тому що ми бачимо, що за останні декілька місяців просто один за одним заходи. Зараз пройшло якісь семінари по російській мові, правильній російській мові, тому що люди, які живуть за кордоном, вони розмовляють російською, але неправильною російською. Тому але важливо, що важливо сказати про цю культуру відміни, але да, це дуже потужний інструмент, що вони перестали публікувати це про події заздалегідь, наприклад, розповідати, що буде таке. Ви їх залякали. Вони це роблять тільки після того, як вже такий отчет пройшло, було, де, коли, скільки. Тому це теж, да, це можна сказати, це досягнення, тому що вони вони розуміють, що якщо вони щось публікують, там будуть люди. І ще раз, у нас є в різних закритих чатах, скажімо так, люди свої, які там знаходяться і там пересилають нам інформацію. Ми розвернули тут якусь таку дійсно дуже широкий нетворкінг людей, які проти російської пропаганди, і ми все, що ми можемо робити, робимо. Анна, я зараз подумав, що ви створили такий собі український культурний Масад в Ізраїлі, тобто ви дійсно за ними стежите, не даєте їм дихати, і це абсолютно справедливо. Ти назвала ім'я цього так званого журналіста, здається, я згадав, це дуже брудна людина з брудною біографією, на прізвище це Лур'є. Він сидів у тюрмі, він брав хабарі, він там, у нього така дуже брудна, навіть для російського рейху в нього брудна історія. Тобто його кинули, це знаєш, як штрафбат якийсь там, як якихось вагнерівців там кидають в таку, в бій за рейх і кинули на Ізраїль. І добре, що ви їх викриваєте. І головне, добре, що ви з пресою вибудували такі стосунки, що і люди в пресі нормальні в Ізраїлі працюють, тобто не дають їм дихати, і вони дійсно маргіналізовані, це я точно знаю, я бачив це на власні очі, тобто за Росію бути не модно. Такі люди є, але це не модно в Ізраїлі абсолютно. І завдяки вам в тому числі. І про так званий театр Лінком я хочу сказати, що театр Лінком – це не театр. І ви, я думаю, це пояснили всім. Це державна установа. Така сама, як Держкіно, державна установа. Це частина пропаганди рашизму. І те, що вони за таким сценарієм діяли там і звинувачували
напевне, вони волали, що ми євреї теж, що ви нас там не пускаєте, ми єврейські артисти, там, ми не залежимо, це мистецтво. Як Ізраїль може не прийняти шалом алейхема? Ми ж з миром до вас, ми ж про те, що всі разом можуть жити. І, ну, це дійсно всі, хто відмінив, це нацисти. Ти розумієш? І, ну, от в Ізраїлі. І що важливо ще сказати, що коли вони користуються цим інструментом пропаганди, то всі в Ізраїлі, хто за Україну, вони нацисти і українці. Навіть друга сторона, яка питалася сказати, що 12 тисяч голосів громадян Ізраїлю, які підписали петицію проти кооперації в сфері культури між Ізраїлем та Росією, вони назвали, що це 12 тисяч фейкових акаунтів українців, які підписали які там ботів, які підписали цю петицію, тому що для них не зрозуміло, це вони в них просто по-іншому мозок працює, що люди, ізраїльтяни, громадяни Ізраїлю, так, вони виступають проти співпраці з Росією. І важливо, що це не тільки, ще раз, це не тільки серед вихідців, які знають, які спілкуються на мові, які читають, слідкують за новинами, але це велика кількість ізраїльтян місцевих, і я можу сказати, що один з таких постів, які в соцмедіа зібрав дуже багато реакцій, це Ітай Енгель. Ітай Енгель, він дуже відомий журналіст ізраїльський, з декілька преміями. І з початку війни вони були в Україні, вони зняли документальний фільм, і зараз цей фільм був номінований на Еммі. І це для Ізраїлю теж це така відзнака, що в фільмі Ітай Енгеля. І він в той день, коли був теракт в Константиновці, коли підписали цей жахливий договір, він написав поста із призивом, що він навіть поставив відео з теракту і сказав, як Ізраїль може, що у всьому світі сьогодні є тільки дві картинки. Одна картинка з ринку в Константинівці, де зривають просто людей, громадян, а інша картинка – це фотографія ізраїльського посла, який підписує договір. І це те, що бачить світ. Тобто важливо сказати, що в Ізраїлі було дуже критика така, вона була дуже сильна і громка. Дивись, те, що відбувається, по-перше, я згадав, що там, я думаю, що ця угода про співпрацю в галузі кіно, вона сталася на тлі так званого єврейського московського кінофестивалю, який там проводять місцеві підкремлівські організації єврейські, ми знаємо їх і знаємо, що вони пов'язані з ФСБ, з спецслужбами. І вони там це так просувають, типу, як дружба між народами, поза політикою, таке, да? Абсолютно гібридна історія, навіть фотографії бачив, там вони поруч ставлять прапори Ізраїля і Росії терористичної зараз, тобто вони шкоду абсолютно лише Ізраїлю несуть, і за рахунок Ізраїлю вони хочуть відбілювати імідж свого рашистського рейху. І так само Лінком, все це грані одного і того самого. І, значить, що хотів сказати? По-перше, я хочу сказати тобі, висловити велику подяку за мову. Я розумію, що там, може, і немає такого постійного україномовного середовища навколо тебе, але ти гарно розмовляєш, і з кожним разом все краще. І добре, що можна вже з людьми з усього світу розмовляти українською мовою абсолютно вільно, не думаючи про те, що там хтось не зрозуміє. Принаймні, знаєш, питання вже всі розуміють українською, деякі люди вже все більше і більше говорять, як і ти. Я знаю, що і людей навколо тебе такі самі люди. Я хочу, знаєш, про що запитати? Про росіяни, коли вони щось роблять і
вони намагаються там створити якийсь імідж друзів Ізраїля, тобто пропагандисти їхні кажуть, що Путін любить євреїв, що він дивіться, це все не так однозначно. Він за євреїв. Дивіться, в нього всі друзі євреї, як вони люблять там це показують цих телеведучих походження єврейського. Хоча там нічого єврейського я абсолютно не бачу. Абсолютно рашисти просто. Ну як і вірменського нічого не бачу. Там Сіманян там. До речі, їй заборонили в'їзди у Вірменію, тобто вона досягла чогось у житті. Ось, да, і вони апелюють до етнічного єврейського походження, спекулюють на ньому, зрозуміло, в інтересах Рейху, в інтересах російських спецслужб. І те, що ви робите, до речі, я думаю, що уважно стежать за тим, як реагують на ваші заходи ті люди, які, напевно, можуть бути агентурою Росії в Ізраїлі. І там її, звісно, багато через зрозумілі обставини. І боротися з ними ви теж допомагаєте опосередковано. Може, ви про це і не знаєте. Але я думаю, що зараз на тлі такої щільної співпраці з Іраном Росії, постачання ракет і в обмін чогось постачання. Ізраїль, розумію, всі тверезі люди і військові точно розуміють, що Росія і Іран – це спільний ворог України і Ізраїлю. Це лише не формалізовано суто з політичних обставин, з політичних таких там інтересів, прорахунків, на мій погляд, абсолютно хибних. Але поки що є, але ви, знаєте, ви і цей мур розіб'єте точно, абсолютно. Ви дуже потужні і дієте ви просто так цілеспрямовано і так ефективно. Ефективність вашої діяльності, я думаю, найбільша з усіх країн, в яких є там явно якісь проблеми стосовно війни Росії і України, але з ізраїльським суспільством, я підкреслюю, всі, хто нас дивляться, я сам на власні очі це бачу, там шалена підтримка України, більше за багато там європейських країн, щоб ви розуміли. І це і... кажи. Хотіла сказати, що це, на жаль, не те, що на жаль, а просто в Ізраїлі ще дуже відчувається цей, різниця між суспільством і урядом. І тому навіть люди, громадяни Ізраїлю, вони розуміють, що сьогодні потрібно просто вдвічі робити щось для України, щоб ця підтримка була відна і сплошна, тому що кожного разу приходиться красніти за ті чи інші рішення. І в Ізраїлі важливо сказати, що навіть про загрозу і кооперацію між Росією і Іраном навіть говорять люди колишні офіцери і колишні військові, хоча військові не бувають колишніми. Там були вже слушні голоси там бившого голови Шабаку, Служби безпеки, які все більше і більше голосів, що ми не можемо, що Росія і всі ці, скажімо так, казки на мене зараз ображуться в Ізраїлі. Але історії, які розповідали про загрозу Сирії, я думаю, що вони дійсно звеличені, і є інші на то причини. І в Ізраїлі дійсно дуже сильне, потужне російське лобі, яке тут працювало всі ці 30 років, коли Путін був при владі. Тут багато російських грошей в організаціях, в різних структурах, у людей, які допомагають іншим людям там дійти до політики. І все це, якщо ми сквернемо це, я думаю, що тут багато матеріалу для розслідування. Але, звісно, я не можу сказати, ми не можемо зацепитись, скажімо так, це розгорнути так, щоб дійсно почати шукати кінцівки. І ще, що я хотіла сказати тобі про Путіна і про те, що він такий друг євреїв, ми бачимо, що з точки зору, я не знаю, це так сталося, чи дійсно у цього є якийсь вплив, тому що Лінком є таким,
іграшкою Путіна. Там це Ну, коли це його дали культурний спецназ. Це культурний спецназ Кремля. Це найближчий театр до Путіна. Це просто ідеологічно такий авіаносець такий ідеологічний, театральний. Ми далі поможемо. Ти розумієш, ми дали і в Ізраїлі, а в Ізраїлі громадяни Ізраїлю далі по морді. І тому було стільки вою, і тому було такі реакції. І потім ми побачили, там Путін заявив, що Володимир Зеленський етнічний єврей, не єврей, і що так Тобто, дивись, Аня, дивись, тобто ви таким чином перевірили, ви зачепили Путіна через цей театр. І його понесло, фюрера понесло. Він почав, я про це хотів запитати, про реакцію євреїв і ізраїльтян на це, що він почав спочатку поліетнічного єврея, якого Захід якось підсунув українським виборцям, 73%, значить, вони просунули якось нам такого агента єврейського походження в президента, насправді нациста Зеленського, так? А потім його понесло, він почав, я не люблю, звісно, Чубайса, і він абсолютно симпатична людина, але він почав насміхатися над своїм колишнім, з прислугою. Чубайс – це його прислуга, в принципі, він перетворив його на прислугу, і Чубайс, він припинив існувати як особистість давно. Він просто, так культурно кажучи, чмо. Але ображаючи це своє чмо, він почав знову апелювати до його єврейських корінь, тощо. Тобто фюрера понесло. І це зробила Анна Жарова з друзями. Насправді. Ні, це не зробила Аня Жарова. Це дійсно ні. Тому, в Росії є свій герой у цій історії, це Анатолій Білий, який приїхав до Ізраїлю, і вони на нього обурилися, тому що він дійсно в соцмережах був одним із тих активних людей, який голос був почутний, що давайте їх тормозити, щоб вони сюди не приїхали. І маю сказати, що також скажімо, ізраїльські актери і актриси, які тут багато років, які грають в інших театрах, вони також долучилися, вони також були, писали, говорили, попросили підписати петиції. Мені петицію присилали ізраїльські журналісти, івритомовні журналісти присилали петиції, говорили: слухай, ми тут опублікували, а ви вже підписали і так далі. Це просто всі до цього доєдналися. І тому це 100% Анна Жарова. І ще можу сказати про це, що я повернусь до цього, що спочатку, коли почалась війна, я пам'ятаю, що приїжджав балет Гордєєва, який планує приїхати у лютому, і він сюди приїхав, і ми не змогли його відмінити. Ми не знали ще, це був квітень, третій місяць, четвертий місяць війни, і вони за сценою в опері, де були ці спектаклі, і там багато людей, які з України, і чи приїхали з України, чи у яких родини в Україні, і вони за сценою повісили український прапор. І були скарги зі сторони трупи, і дирекція просто змусила зняти український прапор. І вели себе дуже погано. Не погано, а мерзко. І немає чого очікувати від таких людей. І ще раз, ми розуміємо, що зараз ми вже в нас є тут накачана мускул, і ми вже знаємо, що робити. Але з квітня 2022 року по зараз ми пройшли дуже великий шлях як суспільство, як ком'юніті людей проактивних. Якщо спочатку люди просто писали, вони бачили, що ми як організація активно з цим реагуємо, і тому ми майже кожного дня подивитися, приїжджає цей, що робимо, відміняйте. Я навіть почала відповідати, що ми не є агенція по відміні російських акторів.
Ну тому що запроси були майже кожного дня, і я можу сказати, що я багато вивчила людей, яких я просто вони не були в моєму житті, не в моєму культурному полі, там музикантів, яких там не дуже відомих, які з Росії приїжджали сюди. Але що я мушу сказати, що за ці 1,5 роки ми кожного разу писали, говорили, порядок дій такий, написати сюди, подзвонити, перевірити. Є вже багато прикладів листів, які інші люди на івриті почали писати як темплейт, як приклади. І сьогодні, якщо я хочу щось зробити, навіть люди, які вони не знаходяться ні в якій організації, вони не незалежні, можуть там написати петицію, зробити петицію і скажімо так, опублікувати, і всі ці підхоплюють, тому що ціль одна, у всіх одна. Тут немає его, тут немає хто це зробив, хто перший там другий відмінив. Є задача, там приїжджає Лінкольн, задача відмінити, і всі просто свої, скажімо так, ресурси, час на це спрямовують. Тому є результат. Якби я ще був редактором в російськомовному виданні, я б заголовок такий дав «Лінком під зад». Ви зробили, дуже добре спрацювало. Летіли вони довго, кричали голосно, і це всі слухали, і, напевно, ще раз переконалися, що правильно ви все робили. Ви з кожним наступним випадком доводите, що ви праві. І тому ви так успішно все розвивається, бо все чітко, доказово, і кацапи вони самі показують, хто вони такі, а якщо їх дратують такі серйозні люди, серйозні організації, то вони розкриваються абсолютно повністю. І я хочу продовжити думку про своє питання, про ставлення ізраїльтян до висловлювань Путіна. Чи пише про них ізраїльська преса, чи зрештою почав руйнуватися цей міф про друга євреїв Путіна, який насправді є печерним антисемітом такої закваски, як би можна сказати, просто, я не знаю, там це просто з якогось там, реально з печери. Тобто він транслює такі казки про євреїв, які давно просто навіть від якогось там божевільної людини не можна почути, не від кожної ти почуєш таке. А тут нібито лідер держави, нібито друга Ізраїля, нібито друга діючого прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху, який там 8 разів на рік до нього їздив там в Москву. І тут такий виходить такий російський дід бункерний, і давай чесати, там, чухати єврейське питання, там, ім'я, єврейське прізвище. Там. Фактично він поводиться як такий антисеміт-алкоголік просто, хоча я вроді не п'яний. Да? А це помітили в Ізраїлі? Є зміна думки стосовно взагалі і Путіна, і Росії в цілому? Вони ж завжди, чому вони звинувачували завжди Україну в тому, що Україна нацистська держава, антисемітська? Бо вони багато злочинів Російської імперії, Радянський Союз коїв саме на території України, яка так само була окупована. А видавали це за те, що це українці це роблять. Тобто вони свою провину і свої криваві вчинки вони перекладали на українців до останнього. Зараз, здається, вони розкриваються. Яка реакція? Ось дуже цікаво, бо ж ми її не бачимо. Для нас то все давно тут зрозуміло, хто він такий. То, що Путін антисеміт, і влада антисемітська, держава антисемітська. І я там, і мої друзі, і євреї українські, вони давно казали, але нам не дуже, не всі вірили, скажімо. А що зараз? Слухай, тут це дуже комплексне питання. В Ізраїлі відреагували дуже швидко і боляче на висловлення Лаврова. Якщо ти пам'ятаєш, там було в нього теж був такий захід про те, що євреї самі винні в Холокості. Було, там багато що було. І тут в Ізраїлі відразу відреагували. І все. Про Путіна зараз ці декілька висказувань. Маю сказати, що коли Путін, це не перший раз, коли він висловлюється по поводу етнічного єврейства президента України, і мені дивно, в Ізраїлі на це не реагують. В Ізраїлі навіть майже про це не пишуть в єврейських ЗМІ. І зараз
з Прочубайся також не було нічого, тому що це було багато в російськомовної і пресі, і, скажімо так, і в соцмережах про це поспілкувалися. І якщо ми говоримо про Ізраїль і про ставлення суспільства до Путіна, тут також важливо. Потрібно розділити. Є люди, які, можна так сказати, ті, хто сьогодні виходять на демонстрації проти судової реформи, це ліберальний табір, скажімо так, людей, які з початку війни в Україні підтримували Україну, і там все було зрозуміло. І є люди, які підтримували, скажімо так, контакт Ізраїля з Росією, тому що Росія це Путін, це великий, важливий там лідер. Росія, велика країна, Сирія, у нас тут сусіди, потрібно там зберігати відносини. І зараз це змінюється, але це змінюється не через його, скажімо так, антисемітські висловлювання. Цьому це не є таким ядром, яким можна сказати, що на щось впливає. Але те, що сьогодні, наприклад, одна із перших новин була про те, що на його форумі там десь на Сході, і Кім Чен Ір приїхав. Ні, Кім Чен Ир в могилі лежить, а цей живий, це його онук. Це його онук, я не висловлю, не зможу сказати, повторити його ім'я. Коротше, лідер Південної Кореї, ні, Північної. Я не завжди. Південь це я з півдня. Північної Кореї приїхав, і це було не заголовок, був як атраса, перекладається як що вони там показали факт всьому світу. От ця зустріч це просто така не маніпуляція, а як це сказати на українській? Провокація. Ця зустріч між двома цими лідерами – це провокація. І це було важливо, тому що Ізраїль, він менш ставиться до, скажімо так, пещерного антисемітизму і там висловлювань цього не дуже нормальної людини, але в Ізраїлі дуже слідкують за всіми подіями, які стосуються безпеки країни. І все, що і зараз Росія розглядається як небезпечний, скажімо так, в суспільстві, в інституціях, які навчають, які займаються дослідженням нашої цієї географії і так далі, всі різноманітними там політичними структурами. І все і структурами, які відповідають за безпеку, все, що стосується Росії, це небезпечно сьогодні для Ізраїлю і стосунки з Кореєю. Слухай, Анна, скажи, будь ласка, скоро, незабаром буде зустріч, здається, на полях там Ради безпеки ООН або там сесії ООН, я б не пам'ятаю, перепрошую, Генеральної асамблеї ООН, буде Зеленський, буде Нетаньягу. І буде їхня зустріч. А на що ти б чекала в ідеалі від цієї зустрічі на рівні урядів, якщо ми вже кажемо, що суспільство за нас, а уряд так ось не дуже поводиться чемно стосовно цієї війни? Що буде, на твій погляд? Про що ти мріяла? Про що б я мріяла? Мені здається, що я тут сказала певні днів тому про зустріч Зеленського з Нетаньягу, коли була телефонна зустріч, я висловила свою думку про те, що я б хотіла, щоб Зеленський відмовився від цього дзвінка і щоб він не підняв трубку від Нетаньягу, тому що, мені здається, це неправильно, і наскільки Ізраїль міг би допомагати, і те, що і про статус біженців тут в Ізраїлі.
багато є речей, де я до своєї країни мені важко, да, як Зеленський не може так зробити, ти ж розумієш, це дипломатія. Так, і тому я сказала, але він так мені каже, да ні, він ніколи так не зробить, тому я не президент. Ти розумієш, тому я можливо ніколи не буду. Але чого я очікую, мені здається, я не знаю, наскільки з Нетаньяху можна відверто говорити. Да? Ізраїлю сьогодні, на мій погляд, дуже навіть вигодно бути на стороні України, допомагати, тому що в цій співпраці можна добувати ту важливу інформацію про іранські дрони. У України сьогодні є більш навіть досвіду і все, що стосується військової і безпеки, і боротьби, да, протистояння. І все, що стосовно російської зброї, вона також так чи інакше доходить до палестинської автономії. І я знаю тут фахівців, які говорять, що вони навіть через там відео інформацію як це сказати, ідентифікують ту зброю, там міни і ще щось, з чим вони сталкивалися. Так це, Аня, зрештою, і завдяки вашим зусиллям, і, в принципі, завдяки об'єктивній реальності, всі ізраїльтяни абсолютно зрозуміють, що це одна єдина мережа тероризму, що жодної різниці між Іраном, Росією, терористами Хамас або Хезболе не існує. Це просто гілки одного терористичного дерева. І це все, як би сказати, виразніше видно. І я думаю, що ще буде ще й видніше. А скажи, будь ласка, просто останнє запитання, 2 хвилини буквально залишається, прямий етер, я підкреслюю. Там, як ви ставитеся, ти особисто в Ізраїлі, до тих людей, які нібито втекли з Росії з початком повномасштабного вторгнення, скористалися приводом, отримали паспорти ізраїльські, склали клятву на вірність Ізраїлю і повернулися до Росії. Я про таких чув, про декількох людей. В них моралі взагалі немає, да? Тобто Ізраїль їх рятує, а вони так платять. А ти з цим, як ти до такого використання Ізраїля росіянами ставиш? Слухай, мені дуже складно. Я можу сказати, що я майже не ходжу на різні там російськомовні такі російсько-культурні заходи. Да? Для мене це принципово. Як я ставлюсь для таких я не спілкуюсь з такими людьми, можна сказати. Ті, хто взяв паспорт і повернувся до Москви, і я розумію, що можуть бути дуже багато обставин, да, різних обставин. Я не можу, сьогодні я не хочу бути тою людиною, яка ставить відмітки, да, якщо там це морально етично, це не морально етично. Важливо, що роблю і я. Але в суспільстві до цих людей і навіть там приймаються закони, не приймаються закони, але про це спілкуються, щоб люди щоб в них не було можливості відразу повернутися до Москви. Ти знаєш, Аночка, на жаль, час спливає. Я хочу тобі сказати, що важливо те, що вони такими діями, такою поведінкою, вони можуть завдати шкоди насправді тим євреям з інших країн, і в тому числі, яким насправді потрібен захист ізраїльської держави, які не планують бути шахраями стосовно Ізраїлю. Так? Це така ганебна ситуація, ми не встигли все обговорити, багато чого ще б я в тебе запитав, але ми повернемося до цієї розмови, бо Ізраїль все більше і більше стає проукраїнською державою, і суспільством так точно, і я завдяки, просто я дуже вами пишаюся, я думаю, що всі про це мають знати, хто тут вдає з себе там експертів якихось міжнародних. Ізраїль з Україною – це однозначно, а все інше лише питання часу і зусиль, які докладають Анна і її друзі. Це просто абсолютно бездоганно, ефективно. Беріть приклад усі з Анни Жарової і з організації, співзасновниці якої вона є. Дякую вам усім за увагу. Ані і друзям усім привіти
Велика подяка за допомогу. До нових зустрічей. Дивіться АТR далі.